Головні події України та світу дізнаєтеся в подробицях. В студії Катерина Лисенко. Вітаю і сьогодні у випуску. Клиновий суд. У Кропивницькому екологи позиваються до фірми через вандалізм ціною у 40 мільйонів. У чому суть справи? Взяли і зробили на Одещині. Маленьке село облаштувало собі пляж, якому можуть позаздрити великі курорти. Чия ідея? Емансипація по-ісламськи. У Саудівській Аравії жінкам дозволили подорожувати без дозволу чоловіків. Чому зраділи не всі? Історія у форматі 5D. У Києві з'явився музей, в якому герої з минулого розмовляють і рухаються. З ким саме там можна поговорити? Наступна зустріч дипломатів України, Франції, Німеччини та Росії в рамках нормандського формату відбудеться вже у цьому місяці у Франції. Про це повідомив президент Володимир Зеленський. Перемовини планують провести наприкінці серпня. В них візьмуть участь 4 міністра закордонних справ. Нагадаю, остання подібна зустріч відбулася 12 липня. ЦВК оголосила остаточні результати позачергових парламентських виборів за партійними списками. Отже, найбільше мандатів у Верховній Раді матиме «Слуга народу» – 124. Друге місце за кількістю депутатів в опозиційної платформи «За життя» – 37. 24 місця у «Батьківщини», на одне менше у «Європейської солідарності». «Голос» отримав 17 мандатів. Нагадаю, переможці за партійними списками – це лише половина парламенту, решта – це мажоритарники. І тут уже складніше. Станом на зараз ЦВК визнала обраними 191 депутата зі 199. За перемогу у 8 округах досі точаться суперечки. Найпроблемніший – 50-й. Туди сьогодні вперше в історії члени ЦВК вирушили літаком. Особисто. Подробиці далі. Кордони поліції, спецпризначенці та натовп журналістів і спостерігачів. Це окружна виборча комісія номер 50, місто Покровськ, що на Донеччині. Тут уже багато днів поспіль триває перерахунок голосів, суди та конфлікти. Все ж ми дочекалися представників ЦВК з Києва. Під супроводом поліції вони приїхали. Зараз тут знаходиться керівник МВС Донецької області. То, що коїться там повний безлад в цих документах, ми вже знаємо. То, що дуже багато документів втрачено, то ми теж вже знаємо, ми бачимо це. Тобто халатність праці ОВК номер 50 не має межі просто. Частину документів взагалі не можуть знайти. Тобто це можна розцінювати як кража документів. Спецкомісія ЦВК на Донбас прилетіла на літаку МВС, далі у супроводі поліцейських прибула в Покровськ. Перед тим, як зайти у приміщення ОВК, короткий брифінг. Оскільки окружна виборча комісія 50-го округу, на думку ЦВК, припустилася бездіяльності, і саме тому Центральна виборча комісія, відповідно до 30-ї статті закону про вибори народних депутатів, прийняла рішення здійснити дії замість окружної виборчої комісії. Саме тому виборчі бюлетені з 14 дільниць, які вказані в рішеннях судів та Центральної виборчої комісії, будуть передані Центральній виборчій комісії, і вже на місці в ЦВК ці бюлетені будуть транспортуватися до Києва, до приміщення Центральної виборчої комісії в супроводі Національної поліції. І вже після того Центральна виборча комісія самостійно здійснить повторний підрахунок голосів. Потім члени ЦВК заходять у приміщення. Коридор. У дверях починається штовханина і виникає черговий конфлікт. Крім представників ЦВК, поліція всередину нікого не пускає. Ні, закривай, закривай. Так, довірені особи. Журналістів усе ж пустили всередину, де члени ЦВК вилучали документи та бюлетені. Результати виборів по цьому округу мають оголосити 5 серпня. Руслан Смещук, подробиці, телеканал «Інтер». Майбутнім спікером Верховної Ради може стати Дмитро Разумков. Про це він заявив після зустрічі з Володимиром Зеленським у Трускавці. Голова партії «Слуга народу» також додав, що на пост першого заступника голови Верховної Ради буде рекомендувати представника президента в парламенті Руслана Стефанчука. Окрім того, Разумков додав, що партія має кадрові пропозиції не лише по президії, а й щодо голів комітетів.
Очолити МВФ може головний виконавчий директор Світового банку Крісталіна Георгієва. Її офіційно висунули країни ЄС як єдину кандидатку. Про це повідомило Міністерство економіки та фінансів Франції. У відомстві підкреслили, у неї є всі необхідні навички для успішного управління Міжнародним валютним фондом. Георгієва – представниця Болгарії. Вона очолює Світовий банк уже понад 2,5 роки. Раніше працювала єврокомісаром з гуманітарної допомоги та антикризових заходів, а також єврокомісаром з питань бюджету. Від початку року гривня зміцнилася стосовно долара найсильніше серед усіх валют світу. Про це свідчать дані агенції Рейтер. Українська гривня очолила рейтинг валют, які зміцнюються із результатами у понад 9% за останні півроку. До трійки лідерів також увійшли російський рубль та єгипетський фунт. А рекордсменом з девальвації – аргентинське песо, яке за цей період втратило 15%. Екологи проти Зеленвуду. У Кропивницькому вже місяць триває суд, в якому фігурує фірма-підрядник, яка пошкодила більше 1000 кленів у міському парку. Частина з них всохла. З бюджету на таку ведмежу послугу виділили 40 мільйонів гривень. Чи компенсують збитки, розбиралася Олена Бринза. Це парк Перемоги у Кропивницькому, що має статус пам'ятки садово-паркового мистецтва. Навесні фірма-підрядник, що виграла тендер на реконструкцію, обрізала крону у більш ніж 1000 дерев. Це мала бути формувальна обрізка. Натомість дерева підстригли під нуль. Деякі з них зачахли. Обрізка така, вона взагалі не є допустимою не просто в парку пам'ятці садово-паркового мистецтва, а взагалі стосовно дерева. Тут якщо от подивитися, дивіться, майже половина цих дерев стоять, вони або сухі, або вже напівсухі. Тобто вони пускають якісь пагінці, але от половина дерева вже суха стоїть. Фірма-підрядник не мала права тут чіпати жодного дерева, запевняють в обласній державній екологічній інспекції. Адже цей парк належить до природо-заповідного фонду. І без відповідних дозволів усі роботи з зеленими насадженнями тут поза законом. В ході проведення позапланової перевірки підтвердились факти пошкодження зелених насаджень і, відповідно, інші порушення вимоги режиму природоохоронного парку. Чинне законодавство вимагає для такого парку це проєкт утримання та реконструкції цього парку, що передбачено 38 статтею закону про природозаповідний фонд та положенням про цей парк. Відповідно було складено адміністративні матеріали. Тендер на реконструкцію парку Перемоги виграло колективне підприємство «Єлізавета». Своєї провини керівництво не визнає, мовляв, про спеціальні вимоги через особливий статус парку вперше почули від держінспекторів на суді. Наше підприємство, яким я керую, виконувало всі роботи згідно необхідних дозвільних документів. У нас підписаний договір, ми виграли торги. І тому всі роботи, які виконували, вони виконували згідно проєктно-кошторисної документації. Постійно проводилась перевірка технічним наглядом, який постійно присутній на об'єкті, який постійно підказує, рахує те, що ми виконуємо, які роботи. Рівно місяць цю справу розглядав Ленінський районний суд Кропивницького. У задоволенні позову відмовив. Мовляв, держінспектори надали замало доказів щодо пошкоджень дерев. Жодного доказу, на підставі якого було складено протокол про адміністративне правопорушення номер 19-1401 від 13.06.2019, який би підтверджував проведення самої позапланової перевірки та встановлював факт обрізки дерев із використанням технологічного транспорту КП «Елізавета» у парку пам'яті, не надходило. Місцеві екоактивісти планують знову позиватися до суду через варварську обрізку дерев парку вже від громадської організації. Олена Бринза, Володимир Кувакін, подробиці, телеканал «Інтер», Кропивницький. Звалити та розпиляти. На Буковині пройшли змагання лісорубів. 13 учасників вправлялися з пилками та сокирами на швидкість, як усе було, бачила Ольга Паламарюк. Миколі лише 19. Він щойно закінчив лісовий технікум та вже на рівні з дорослими працює з бензопилою. Мріє стати майстром лісу. Для початку взагалі це треба любити. Якщо людина не хоче, її спеціально не научиш. Це потрібно так, проходити навики, практика, основна практика. Сьогодні Микола – наймолодший учасник змагань. Разом зі ще дюжиною лісівників бореться за звання кращого в області. Та перш ніж лісоруби розпочнуть роботу, мають пройти інструктаж із техніки безпеки. Дуже прошу, врахуйте моменти, що стосується спецодягу, що стосується
вашої екіпіровки, що стосується правильності заведення бензомоторної пилки. Перша вправа найскладніша. Лісоруб має за 3 хвилини завалити 25-метрове дерево. Тут враховується все – сантиметри нерівності пня і навіть кут падіння стовбура. Там малий рычаг. Перший параметр – це є підпилок, другий параметр – це основний ріс, і третій параметр заключний – це є недопилок. Міліметри на цих параметрах, якщо вдаватись подробиці, да, і градуси вирішують далі все. І крім того, вирішують основне – це точність падіння дерева. Далі – робота суддів. Вони підраховують бали та записують їх на спеціальну дошку. Кілька хвилин перерва і знову до роботи. Тепер лісоруб якнайшвидше має змонтувати ланцюг бензопили. Прошу! Це лише на перший погляд здається легко, кажуть лісоруби. Аби правильно поводитися із бензопилою та сокирою, знадобиться не один місяць. Бензопила, ну, я говорю, саме менша, ну, так як 361, ну, він важить біля 6 кілограмів, 7-6. От просто бери, бо ти не робив нічого, бери в руки і поноси цілий день. А бери ще пороби, знає, якщо жара, і ще відпили, йде жара. Підготовкою учасників судді змагань задоволені, мовляв, уже бачать потенційних чемпіонів. Припливу молоді особливо немає, тому ми сподіваємося, що такі змагання будуть сприяти популяризації і обміну досвідом між собою, між вальниками лісу. Аби бути кращим, треба також найшвидше розпиляти колоду та обрізати умовні гілки. Найвправніший майстер за результатами здобутих балів поїде на всеукраїнське змагання. Ольга Паламарюк, Ігор Ріга, подробиці, телеканал «Інтер», Чернівецька область. Самі собі комунальники під Одесою невеличке село показало, що можна зробити завдяки небайдужості та креативу. Як жителі Крижанівки рятували власний пляж, бачив Андрій Анастасов. Ще 3 роки тому тут було суцільне болото, купи водоростей, сморід та очерет. Відновити куточок Чорноморського узбережжя вирішили громадська організація рибалок Крижанівки, сільрада та місцеві жителі. Під час суботників розчищали ділянку від сміття, завозили ґрунт, зміцнювали схили. Начали засаджувати склони, почали завозити пісок для увеличення пляж на території. Мух, хто ще може? Один чоловік говорить, я не можу працювати, я готов оплатити трактор. Другой говорит, я не могу оплачивать, я готов прийти, варить, копать. І от таким образом ми об'єднились. Коли врешті-решт відвоювали берег у моря, вирішили створити набережну та спеціальні зони для відпочинку. Наразі тут проводять заняття з парусного спорту для дітей, для більш дорослої молоді – турніки та волейбольний майданчик, а для малюків передбачили затінок з басейном та каруселями. Замостили набережну, смотрим, не вистачає зонтиків. Создали зону отдыха, посмотрели, людям нравится, сделали экран. Показываем в 9 часов вечера мультики для детей, потом фильмы для взрослых. Все это бесплатно. У нас уже появился стимул, у нас много идей, мы еще хотим много-много сделать. И все это на голому энтузиазме. У благоустрой не вкладено ані копейки бюджетных коштів. На набережной встановили фонтаны с культурами, высадили кущі юки. У штучному ставку лілії та японські коропи. Відпочивальники з усієї України вражені та навіть долучаються до спільної праці. Действительно, просто с удовольствием помогаем поливать. К вечеру, когда так прохлада наступает, и водой так пройтись, полить деревья, посмотреть, как они веселеют, зеленеют, тоже приятно. У сільраді кажуть, можливо, це складніше, ніж долучати до розвитку інфраструктури інвесторів. Проте є величезна перевага. Потім не доведеться нічого віддавати комерсантам в оренду. У нас настільки багата країна, у нас настільки прекрасні люди, які хочуть жити в нормальному державі. Достаточно только одного желания. Появляется 1000 возможностей. Вот смотрите на пляже, сколько у нас сегодня отдыхающих. Точно вот такая набережная будет идти, вымощенная дальше 800 метров. Саме тому жителі Крижанівки закликають усіх відстоювати громадські території власних населених пунктів, а чиновників просять підтримувати подібні соціальні ініціативи. Андрій Анастасов, Ігор Міханошин, подробиці, телеканал «Інтер», Одеська область. Страшна злива паралізувала рух одразу на кількох вулицях Одеси. Стихії присвоїли помаранчевий рівень небезпеки. ДСНС не рекомендує одеситам без поважних причин виходити на вулиці. Зливові каналізації не скрізь можуть впоратися із навантаженням, тому з наслідками стихії борються комунальники. Через негоду також тимчасово обмежено рух транспорту.
Негода вирувала і на Балканах. Потужний шторм пронісся узбережжям Хорватії, зачепили столицю Загреб. Від удару блискавки постраждали троє людей. Сильний вітер виривав з корінням дерева та пошкодив лінії електропередач. Зливи спричинили підтоплення в кількох містах. У сусідній Сербії дощ з градом завдав шкоди сільськогосподарським угіддям. Десятки селищ залишилося без світла. Показове покарання. Євросоюз не підтримав рішення США запровадити санкції проти очільника іранської дипломатії. Вузол міжнародних протиріч затягується міцніше. Усі подробиці знає Ірина Іванова. Про рішення Вашингтона шкодують, діалог з Іраном продовжать. Євросоюз через офіс Федеріки Могеріні озвучив свою позицію щодо санкцій США проти керівника іранського МЗС Джавада Заріфа. Американський Мінфін вніс дипломата до чорного списку, що передбачає заморожування його активів на території США та заборону на в'їзд. Свою позицію у Вашингтоні пояснили тим, що вважають Заріфа міжнародним втіленням іранського режиму, який веде пропагандистські та дезінформаційні кампанії на підтримку ядерної програми Ірану, балістичних ракет і терористичних мереж. Сам Заріф відреагував на новину з іронією. Мовляв, ніякого майна у США немає, та й Бродвеєм не гуляє. У Тегерані дії Вашингтона вважають безвідповідальними. США демонструють дитячу поведінку. Вони щодня заявляють, що хочуть переговорів без жодних передумов, що готові в будь-який час говорити з урядом Ірану і водночас накладають санкції на міністра закордонних справ. Джавад Заріф – досвідчений дипломат, випускник американських вишів, колишній постійний представник Ірану в ООН. Зараз цей поміркований політик фактично є єдиним представником Ісламської Республіки на міжнародній арені та переговорником з країнами Заходу. Заріфа називають архітектором ядерної угоди з боку Тегерану, укладеної 15-го року між Іраном та шісткою країн, до якої увійшли США, Великобританія, Німеччина, Франція, Китай та Росія. За її умовами, Тегеран обмежив свою ядерну діяльність в обмін на зняття міжнародних санкцій. Договір у такому вигляді протримався до 2018 року, поки адміністрація новообраного президента Трампа не назвала його умови жахливими. США вийшли з угоди, запровадили свої санкції проти Ірану і не мають наміру на цьому зупинятися. Вашингтон хоче нової угоди на більш жорстких умовах. Запровадження санкцій було дуже ефективним, і ми їх посилимо. Ми не дамо Ірану ресурсів для просування ядерної програми, яка загрожує світові. В Ірані теж не стали терпіти нехтування умовами договору. Тегеран зняв із себе частину зобов'язань. З вересня обіцяє зняти ще більше. Адже один із підписантів угоди, Вашингтон, порушив свої зобов'язання. Європа в цій ситуації виявилася безсилою. Ані переконати США, ані втримати Іран у рамках договору. Ми ведемо переговори з кількома країнами, обговорюємо надані пропозиції, але вони не збалансовані. Ми їх не приймемо і переможемо в цьому протистоянні. У мене немає жодних сумнівів. Ще один конфлікт між Іраном і Заходом розгортається на морі. Тегеран і Лондон утримують у заручниках танкери один одного. Лондон категорично відмовляється від обміну. У королівстві пояснюють, нечесно віддавати законно затриманий іранський танкер за незаконно захоплений у Перській затоці британський. У Тегерані логіка дзеркальна. На цьому тлі США висувають ідею міжнародного військового патрулювання в Ормузькій протоці, яка поки що не отримала одностайної підтримки в Європі. Ірина Іванова, Вадим Спиридонов. Подробиці Європейське бюро телеканалу «Інтер». Не на своєму місці більшість німців, за даними соцопитувань, вважають невдалим призначення нового міністра оборони. Чому та як це вплине на майбутні парламентські вибори, знає Тетяна Логунова. Аннегрет Крамп-Каренбауер уважно спостерігає за навчанням військових. Оборонне відомство вона очолила трохи більше, ніж тиждень тому. І це призначення стало повною несподіванкою для політичних експертів. Крамп-Каренбауер неодноразово наголошувала, що хоче сконцентруватися на партійній роботі. І на посаді міністра себе не бачить. Тим більше міністра оборони, бо немає в цій сфері жодного досвіду. Але від пропозиції Ангели Меркель відмовитися не змогла. Канцлер прийняла рішення віддати міністерство Крамп-Каренбауер. І це свідчить про її зневажливе ставлення до Бундесверу. Адже тепер відомство очолює жінка, яка безумовно має досвід, але ж ніяк не у сфері безпеки і оборони. Тому це рішення хибне. Так само думають і пересічні німці. За даними соціологів, вдалим це призначення вважають лише 16% опитаних. Для порівняння, попередницю Крамп-Каренбауер, колишнього міністра оборони Урсулу фон дер Ляєн, підтримували 40% респондентів.
Скепсис щодо Аннегрет Крамп-Карренбауер може стати великою проблемою для християнських демократів. Найвірогідніше, саме вона замість Ангели Меркель поведе партію на наступні парламентські вибори. Звісно, голосують німці за політичну силу, але роль лідера і потенційного канцлера теж має неабияке значення. Щоб завоювати симпатії німців і перетворити Міністерство оборони на трамплін для стрибка у відомство канцлера, Крамп-Карренбауер має 2 роки. Завдання непросте, адже в Бундесвері купа невирішених питань. Застаріла техніка, нестача кадрів, проблеми з фінансуванням. До того ж, на 5 християнським демократам наступають інші політичні сили. Згідно з даними соціологів, за рейтингами ХДС уже наздогнала партія зелених. Тетяна Лугунович, Слав Фролов, подробиці, німецьке бюро телеканалу «Інтер». Відлига в Саудівській Аравії. Вперше тамтешнім жінкам дозволили подорожувати без дозволу чоловіка. На які ще поступки пішов уряд королівства та чому рішення не всім до вподоби, знає Анна Філь. Рік тому чимало саудиток уперше сіли за кермо автомобіля. Відтепер жінки можуть ще й поїхати на ньому куди завгодно. Щойно дівчині виповнилося 21. Вона має право самостійно оформити закордонний паспорт і рушити у подорож без дозволу чоловіка-опікуна. Новий указ скасовує багаторічну традицію, за якою батько, чоловік чи брат супроводжують жінку усюди за межами оселі. Я дуже щаслива. Мені буде набагато легше працювати, переїжджати з місця на місце, влаштовувати виставки так само, як це роблять чоловіки. Змінам радіють і туроператори, чекають на великий потік клієнток. Таке рішення матиме позитивні економічні наслідки для нас. Більше жінок звертатимуться до турагентств, щоб забронювати квитки, готелі, орендувати автомобіль. Водночас чимало жінок налаштовані скептично. Мовляв, суспільство не готове, а традиція сильніша за букву закону. Ми давно чекали цього дозволу, але традиції виховання все одно не дозволять нам вільно подорожувати, навіть якщо таке право узаконили. Тим не менше, це покращить становище жінки в Саудівській Аравії. Консервативні саудити взагалі виступили проти. Сотні років усі важливі рішення ухвалювали чоловіки. Давали згоду, якщо жінка хотіла звернутися до лікаря чи влаштуватися на роботу. Прихильники норм шаріату певні, що такі правила захищають слабку стать і від небезпек, і від непоміркованих вчинків. Щодо жінок старше 30 років проблем не буде, але ті, кому від 21 до 25, вважаються підлітками. Якщо така дівчина посвариться з мамою, татом, то виходить, вона зможе спакувати валізу, сісти на літак і втекти, і ніхто їй нічого не скаже. Окрім права подорожувати, саудитки також зможуть самостійно оформлювати свідоцтво про народження дітей, подавати документи на укладення шлюбу та розлучення. Наступний етап для поборниць рівноправ'я – домогтися дозволу виходити заміж на власний розсуд і жити окремо від родини без згоди на те опікуна. Анна Філь, подробиці, телеканал «Інтер». Від трипільської культури до наших часів у форматі 5D. У Києві відкрився інноваційний музей становлення української нації. Усі експозиції розробила команда науковців. На відкритті побувала Ірина Розова. Експозиція «Володимир Великий. Хреститель Русі». Історичну сцену доповнюють дитячий плач та проповідь єпіскопа-візантійця. Зовнішній вигляд постати і їхній одяг відповідають тому часу, коли відбувалась подія. А ось Ярослав Мудрий. Саме він почав встановлювати дипломатичні та торгові зв'язки з європейськими державами, які згодом підкріпив родинними зв'язками. Всі його 4 доньки стали дружинами європейських королів. Автори інсталяції навіть подбали про те, щоб передати стиль розмови головних персонажів. Ви до них будете підходити, до Володимира, наприклад, ближче, проходите мимо, він каже, ви хрещани. До Бандери підійдете, він скаже, слава Україні. Підійдете до Івана Миколайчука, а він каже, слава Ісусу Христу. Історичні герої водять очима, підморгують та навіть мають що сказати нащадкам. Кожен відвідувач може завантажити на власний телефон аудіогід на 8 мовах. І коли ви, наприклад, набрали там сцена номер 4, вам розказують про цю сцену. Але там є фотографія Володимира Великого. Ви нажимаєте на ту фотографію, а він вам в навушні каже, що пізнали? Так, я Володимир Великий, той, що хрестив Русь.
Над усіма експонатами музею працювала велика команда скульпторів, дизайнерів, IT-спеціалістів та науковців. Тож кожна деталь тут створена на основі історичних досліджень. Ви не побачите у цьому музеї козаків в червоних шароварах і оголених до пояса. Це красива легенда, але ви побачите їх такими, якими вони були. І це величезна робота істориків, реконструкторів. Є у нас потужний реконструкторський рух. Багатовікову історію української нації митці представили як 25 сюжетних композицій, а це понад 100 воскових фігур. Окрім правителі, тут і видатні науковці, духовні будівничі нації, Григорій Сковорода, Тарас Шевченко, Леся Українка, сучасні діячі культури та навіть ветерани АТО. Ірина Розова, Денис Швець, подробиці, телеканал «Інтер». Шоу «Ретро автівок» влаштували у Хорватії. Цьогорічну виставку присвятили легендарні моделі «Citroën DSV», або ж, як називають цю автівку на Балканах, «Гидке качення». Бо в 40-х роках, коли машина зійшла з конвейера, вона була дійсно дешевою, а от дизайн вважали не надто привабливим. Тим не менш, сучасні шанувальники ретрокарів прикрасили своїх залізних коней, деяких навіть перетворили на електромобілі. Комусь подобається почуття ностальгії, інші хочуть облаштувати своє життя у екстравагантній манері. Чимало людей обожнюють ретро-машини, тому що вони надзвичайно милі, від них віє теплом і затишком. Коли я їду дорогою, мене вітають дітлахи, і це дуже зворушливо. Чому мирні переговори в Афганістані опинилися під загрозою? Яку країну попередили про можливе цунамі? Та як сотня учнів підхопила туберкульоз у німецькій школі? Про це та інше далі в нашому огляді. Щонайменше 10 правоохоронців загинуло, 15 поранено внаслідок нападу на блокпост в афганській провінції Дайкунді. Відповідальність за атаку взяло на себе угруповання «Талібан». Напад стався напередодні запланованої зустрічі між талібами та спецпредставником США в Афганістані Залмаєм Халілзадом. Сторони мають домовитися про черговий етап мирних перемовин, щоб покласти край 18-річній війні в регіоні. Четверо людей загинули, стільки ж травмувалися внаслідок землетрусу в Індонезії магнітудою 8,8. Епіцентр зафіксовано в Індійському океані. Трусонули острови Суматра та Ява. Зруйновано понад 200 будинків. За прогнозами сейсмологів, землетрус такої потужності здатен спричинити цунамі з хвилями до 20 метрів. Утім, коли це може статися, невідомо. У школі німецького міста Бад Шенборн виявили одразу 109 випадків зараження туберкульозом. З них більше половини – в учнів 8 класу. У 4 осіб туберкульоз в активній формі. Їх довелося ушпиталити. У решті – прихована форма захворювання, за якою людина не може заразити інших. Вони також отримують лікування. Що викликало епідемію в школі, з'ясовують. В одному з басейнів Пекіна стався витік хлору. Внаслідок інциденту до лікарні відправили 38 постраждалих. Люди скаржилися на запаморочення та нудоту. Пізніше 23 з них стало краще. Їх виписали з лікарні, решта залишається під наглядом медиків. Наразі спеціальна слідча комісія з'ясовує причини витоку. Повідомляють, що басейн, де стався інцидент, був новий і працював у тестовому режимі. У канадській провінції Альберта з рейок зійшов товарний потяг. Перекинулося півтора десятка вагонів із хімікатами. В районі оголосили надзвичайний стан. В одному з найближчих до місця інциденту селищ розпочали евакуацію жителів. Переселили 300 людей. Перекрито авто та залізничні шляхи. На місце аварії відправили пожежників та поліцію. Чому потяг зійшов з рейок, не повідомляють. У Сполучених Штатах обвалилася скеля на одному з популярних серед серферів пляжі. На момент обвалу на березі було чимало відпочивальників. Загинуло троє осіб. Одна жінка одразу на місці та двоє пізніше в лікарні. Ще дві людини відбулися легкими ушкодженнями. За попередніми даними, земляний вал на стрімчаку розмок через дощі. Аварійну ділянку обнесли загорожою, доступ на пляж перекрили. У порту німецького Гамбурга конфіскували 4,5 тонни кокаїну загальною вартістю $1 мільйон. Найбільша кількість в історії країни. Вантаж прибув з Уругваю і мав дістатися Бельгії. Наркотики були заховані у понад 200 спортивних сумках. За документами, товар був позначений як соєві боби. Увесь конфіскат знищили. У поліції зазначили, що така величезна партія свідчить про те, що південноамериканські наркоторговці не бояться покарання і дедалі більше нахабнішають. Більше новин, як завжди, на нашому сайті. Подробності є. Я в прямому ефірі. Побачимося вже завтра. Я бажаю вам гарного вечора та до зустрічі.